українських фруктів та овочів нового врожаю. Господи, за що? Господи, за що? Господи. Дякую, Господи. Вася! Васічка! Ах, ти ж паразит, Вася! Вася! Диви на нього, в ушах вітер, в сраці дим. Господи, прости. Ти що думаєш, що я вообще вже дурочка з переулочка і не розумію, що ти тільки що пилісос включив? Да, тільки що, тому що перед этим тряпочкою я пилюку витирав. Слухай, йшла на роботу, йди, пожалуйста, не заважай мені убирати. Боже мой, ну если ти так сильно любиш прибирати, ну я тобі ще задач дам. Значить, слухай мене внимательно. Помиєш поли, тарілки, холодильник і... ікону протри. Простри, Господи. Господи, з ікони почну. Да. І обід приготуй. І не так, як в прошлий раз, що навіть свині їсти не хотіли. Та нормальний був суп. Мені взагалі набрили всю цю женську роботу ісполнять. У нас, між прочим, вдома сидить нахлєбник. Хай свою сраку підніме. Господи, прости. А то тільки лежить, в носу колопається і голубцям дулі показує. Господи, прости. Вася, ти мені не давай, тому що я тобі поетаваю. Що це таке? Де сюди? А я... І Назарчика не смій мені трогати, дитина шукає роботу. Так хай собі і шукає. А ти руки в ноги, жопи в горсть і вперед работать. А я пошла. Господи, за що? А, і цей, на правах голови села, я вот этот самопал у тебе конфіскую. Вася, то... Вася, то... Господи, за що? Так, добре, добре, я передзвоню. Максим, я вже й забула, як ви виглядаєте. Ну, вибачте, просто катастрофічно не вистачає часу. Василинка, робота, домашні справи, прибери, приготуй. О, Боже, ще ж квартальний звіт. Я взагалі нічого не встигаю. Зупиніться. Стрес від накопичення обов'язків – дуже розповсюджена проблема. Пропоную так. Складіть список справ і виберіть лише одну. Пропоную почати зі звіту. Ага, в домі нехай буде бардак. Ну, тоді спочатку приберіть в домі, а як закінчите, сідайте за звіт. Коли в домі є маленька дитина, процес прибирання не закінчується ніколи. Повірте мені, в цьому я розбираюсь краще за вас. Тоді делегуйте. Знайдіть когось, хто допоможе. З хатніми справами, бо мені здається, ви навалили на себе весь тягар відповідальності і не даєте нікому вам допомогти. Васічка, я дома! Ну, я щас тобі устрою. Привіт із Будапешта! Ось ти так кончалижна. Знов цілий день бока розминав. Та-дам! Читаю уважно, я тепер бізнесмен. І у мене свій в будущому процвітаючий бізнес. Я щас не поняла. Я сплю, чи тебе реально на жарі розмотала? О, ти сама сказала. Або робота, або домашні діла. І я вибрав роботу. Откуда смілость у тіленка? Ти що, вообще вже інстинкт самозахоронення згубив? Люба, я тобі не домработниця. Задрала, я мужик. Я буду займатися мужським ділом. Мій дід гнав самого. Батько гнав. Я жену. І Тарасик буде гнати. А домашня уборка – це не моя головна боль. Я буду тепер гнати самогон і робити хреновуху. Слухай мене внимательно. Ти бізнесмен, ти хреном. Поки вдома не буде порядку, про свій самогонний апарат можеш забути. А знаючи тебе, забудь про нього. На. Сі. Да. Пока. Люба, хто так піддержує вітчизняного виробника? Ну, як бачиш, нічого складного, все просто. Спочатку на першому поверсі прибратись, але починати краще все ж таки зверху.
А я можу і зверху, і знизу. Я дуже пластична. Не зрозумів. Ти ж наче з Яріком зустрічалася. Угу, поки він не ляпнув, що гарбузове насіння смачніше за соняшникове. Я з дурачками не встрічаюсь. Кстати, сімки буш? Дякую. Мені потрібно працювати. Швабра в кладовці. Мати землю. Я так люблю дивитися, коли мужчина працює, особливо трізвий. А у нас синківці це не часто зустрінеш. Ну, може, ти попрацюєш? Ні. До побачення. Все. І що, реально працюють ці твої феромони? Маруся, що тут думать, духи огонь? Реально огонь. Набризгаєшся, і тобі ніхто не зможе відказати. Що, прям ніхто? Ніхто. І скільки? 50. На 20, потім занесу ще 30. Добре. Боже, Надя, що воно так воняє? Нічого, бризгай давай. Це ж феромони, вони так діють. Чуєш, Надь, а може тобі зменшиться нужно? Ну, понімаєш, ціни ростуть. І комуналка росте. Мені ще телефон треба починити, я екран розбила. А як починиш, якщо денег нема? Так що? Зменшиться. Да. Щоб я потім собі роботу шукала, да? Дякую, не треба. Та ну фігня ці твої феромони, Надька, не роботає нічого. Чуєш, та вони більш на мужиків діють. Фізкульт, привіт. Здорово. Привіт, Надь. Рибу сьогодні купляти не буду. Як діла? Нормально. У Назарчика теж нормально. До речі, за розум взявся, да? На роботу устраюється. Варіантів куча. Такі спеціалісти на розхват. Надя, обслужиш? Вибач, Вася. Люба заборонила давати тобі алкоголь в борг. А я і не собирався. У мене дома свого навалом. Ти розумієш, ти розмовляєш з своїм прямим конкурентом? Що, знов почав варити? Що, не пам'ятаєш, як пів села від твої самоганяри посліпло? Та зніміть, раді Бога, то юбка дитяча! Та що посліпло, то була случайність. Тепер все піде як по маслу. Це авторський рецепт, тройна перегонка. А, тепер не тільки посліпнуть, а ще й поглохнуть і нюх потірять. Смійся, поки можеш. Певні діла порішаю і візьмусь за производство. І тоді побачимо, хто з нас бізнесмен, а хто так. Торгашка. Чуєш, Надька, а може хоч грузчиком мене візьмем? Я тобі буду продукти подавати. Дуже деньги треба, пожалуйста. Та мені твої грузчики треба, як до дупи дверця. Не треба. Спасибо тобі, Надя. Помогла. Алло, стоять, бізнесмен, а продукти? Ай, авоську забув. Пакет давати? За 2 гривні? Щас! Марусечка, зачекай! Ой, Вась, ну щас реально не до тебе. Марусечка, ти ж моя рідна невісточка. Якщо ти думаєш, що ви з Назарку поцапались і у мене за тебе серце не болить, ти ошибаєшся. Вась! Чув, ти роботу шукаєш? Пилюку витерти, підлогу помити, попилисосити, вікна протерти, а на кухні там посуд віддраїти, холодильник розморозити, ну і зверган чогось поїсти. Ну, елементарна, коротше, класична уборка без всяких там витребенів. А не забагато ти хочеш за 200 гривень? Ну, хорошо себе проявиш, я буду платити 500. Кстати, в оплаті тобі не потрібна хороша самогоночка. Ні, мені лучше налічкою. Як хочеш, дай ще одне условие. Давай так, ніхто не повинен знати про те, що ти сюди ходиш. А що таке? Боїшся, що Любаня знає і відірве тобі саме цінне? Я боюсь, та мені все по барабану. Ти що? Я так і поняла. Ну давай ми тоді з тобою договоримося, що і ти Назару нічого казати не будеш, що я тут убираю. Я не хочу його бачити. А, ну домовились. І це йти. Провітри тут в кімнаті, то пахне так, ніби собаки набзділи. А у нас вдома собак нема. Та це вода туалетна з феромонами. Ну, то, що на туалетна, воно сразу чувствується. А ти попробуй духами бризкатися.
Дякую, що погодилась, бо до тебе була твоя подруга, і вона неправильно зрозуміла свої обов'язки. Тому, вибач, оплата буде в кінці дня. Угу. Так, миючи. Ага. Я так розумію, що з Іваном у вас теж не зрослося? Може, і зрослося. Я йому нечаянно руку зламала, коли ми займались. Хотіла сказати коханням, але було так жорстко, що краще підходить ненавистю. Одним словом, Іван утік. А? Ну, миючі в тебе є? Рукавички теж? Можеш приступати? Можеш приступати. Хоча, знаєш, можеш не приступати. Краще відступай і якомога далі. Ти що, вирішив дати задню? Я їй за менше руки ламала. Не віриш, запитаю Івана. Коротше, ти винен мені 500 гривень. Я нічого тобі не винен. На, тільки більше не приходь. Тарасик. Да. Чистота. Бать! А що це в хаті так чисто? Поприбирав? Да. Що ти так стараєшся? Якусь вину відчуваєш? Чи може це зв'язано з тим, що ти від мамки щось скриваєш? Нічого я не скриваю, от просто поприбирався. Що нашій мамці вже просто так сюрприз не можна зробити? Ти сюрприз? Та ні. Мені щось здається, що це зв'язано з тим, що з нашої хати якась жінка виходила. Та, то з обленерго приходили, просто показання щочку зняли. З обленерго, кажеш? Та, між допрочим, сказали ж ти своєю порнухою з ноутбука аж 40 кВт спалив. З обленерго? Та. Цікаво, чи повірить це мама? Ти, шмаркля ти зелена, та мене будеш учить жити. Ти краще розказуй, що там у тебе на роботі? Бать, ти стрілки не переводь. А ну розказуй, що за шльондра. Та то ніяка не шльондра, ну просто прийшла. Ну, помогла поприбирати. Ти її взагалі не знаєш, то з іншого села. Тільки мамці нічого не кажи. Ну, якщо б я мав на пиво до першої зарплати, то я б, може, б нічого і не сказав, якби мамку побачив. А так я ж, якщо побачу, то можеш проговоритися. Да. Воспитав шантажист. На. 100 або зділки не буде. Бать, і провітри тут все. Так воняє, аж очі виїдає. Ти що, кабана коптив? Ще одну таку саму гниду задави, от і воняє. Ой, все, пока. От не знаю, Васечка, чи радуватися мені, чи плакати. Чи вірить, чи не вірить. Глазам своїм. Вася, ти такий стол накрив, а в хаті у нас чисто так, що з пола можна суп їсти. Ти даже під ковром пол помив, я там сама два рази в год мию, тільки на Пасху і на Новий год. О, і десерт. Це що таке? Медовик. Боже, Вася, як? Це ти сам спік? У мене в самої не завжди виходить, а тут така красота. А крем який? Заварний? Заварний, розварний. Любочка, ти у мене сама солодша за будь-який медовик. Так, Вася, скажи мені чесно, я тебе бить не буду. Тільки признайся, це все ти? Клянусь. Може, я дійсно сама себе накручую. Ну, може, ти дійсно змінився? Мені дуже хочеться в це вірити. Все, здаюсь. Оддаю тобі твій самого небород. А я взагалі забув, що ти його в мене забрала. Тільки при одному слові. Да. Щоб тепер чистота була навсіда. Любочка, ну ти ж сама бачиш, я без чистоти тепер взагалі жити не можу. Воно навіть в хаті повітря свіжіше стало. А чим так підвонює?
То сусіди, мабуть, мокре листя палять. Влітку! От такі у нас люди. Максимка, та ти не переживай. Ага. Я тут усе приберу, а ти займайся своїми справами і все. Ага. А просто з цікавості. Ага. З дідом Семеном у вас як? Розійшлись чи ще разом? Та ти що? У нас з дідом друга молодість, така бурна любов, що йому навіть довелося клапан на серці міняти. Слава Богу, хоч у вас все добре. Ага. Та у нас з дідом все шикарно. Ага. А от у онучки моєї справи не дуже. Досі тільки про тебе і думає. Здрасте. До побачення. А? Ма, привіт. Привіт, синок. Ого. Ага. Ніфіга собі. Це все папка. Я сама в шокі. У нас тепер в хаті так стало чисто, як в операційній. Взялася людина за голову, толк з чоловіка. Папка наш молодець. Постарався так постарався. А ти що? Шукаєш роботу? Здається, вже знайшов, ма. Платять 100 гривень в день. Але я думаю, що скоро можна буде просити підвищення. Ага. Это хорошо. А вот это що? Ну так відмічаю, роботу ж знайшов. Хто праздник урад, тот п'ян накануні? Синок, ти мені не етавай, потому що я тобі поетаваю. Я не можу понять, ну що воно воняє? Наче тут палили комиші і тушили вареними абрикосами. Та нормально пахне, ма. Приємно пітіти, синок. Скажи мені, синок, а ти нічого такого странного не помічав? Якого такого странного? Ну, папка наш в останнє время дуже підозрілий. Ти можеш за ним придивитися? Ну, я взагалі-то, мам, уже знайшов роботу, але чисто символічно за віддільну плату я міг би відпроситися і понаблюдати. Ах, ти ж глиста в скафандрі. Я зараз чисто символічно тебе так вмантюлю, що в тебе срака по швам розійдеться. А ти, мам, звісно, вмієш вести переговори. Дивись мені за папкою, а я на роботу. Ага. Сраці нога! Слухай, ну я ж просив тебе, як заходиш до кімнати, одразу відкривай вікно, провітрюй, тому що те, що ти називаєш духами, воно швидко не вивітрюється. І ліжко застеляй, ну скільки тебе можна вчити? А скільки тебе можна вчити не ходити по пилісошеному, а? Слухай, ти можеш пилісосити скільки хочеш, я просто прийшов сказати, якщо що, я в гаражі. В сусідньому селі весілля, треба нагнати стільки самогону, щоб 7 днів могли гуляти, і це тільки зі сторони невести. О, Максимка, як діла, як сам? Сам не вірю, що це кажу, але допоможеш мені по дому? В смислі? Та просто я не встигаю зробити звіт по роботі, а вчора замість того, щоб працювати, я тільки те й робив, що витрачав гроші на прибиральниць, і жодна з них не прибрала в мене вдома. Ти спокійно заспокойся, не психуй. Пішли на кухню, побесідуємо, пішли, заспокойся. А що це так смердить? В домі щось здохло. Може, якась криса під підлогою. Це воно й завонялося. Ходімо краще на кухню, там, може, менше воняє. Пішли. Вас, чого ти такий дьорганий? Таке враження, що ти когось тут переховуєш. Я? Маруся, а ти що тут робиш? Ну, а що ж тут незрозуміло? Максимка, скажу тобі як другу, чесно, ми з Маруською коханці. Тарасик. Ти дурак? Та ти на обличчя його подивись. А розіграв я тебе, заспокойся. Маруська мені просто допомагає по дому прибирати, тільки це секрет. Якщо хтось тебе про це запитає, а під хтось я маю на увазі Любу, то ти не в курсі. А ти могла в домі потихіше сидіти. А я що винувата, що ти пильдаш в шкафу? Повитирай її! Ти навіть не уявляєш, як тобі пощастило. Ти зараз розмовляєш з директором клінінгової компанії Чистий Василь. І все на все за якихось 700 гривень наша співробітниця тобі все прибере. Точно все. Гарантую.
Як ти могла? За моєю спиною. Здебатись з моїм батькою. Назар, ти думаєш, мені це нравиться? Мені просто гроші треба. Та ж і за гроші. При живій мамці. Ой, твоя мамка якби справлялась, мене би ніхто не позвав. Фу, як представлю, як ти чехвостишся в батьківській спальні. Та якби ж то тільки спальня, а то ще ванна, коридор, кухня і даже шкаф. Припини! Нічого не хочу знати про ваші збочення. У цій сім'ї якісь проблеми з уборкою. Алло, Назарка, синочок, ну що, розузнав? Ма, я не дуже... Так я не поняла, ти що, мекнув? Ні, ма... Що ні? Я тебе з дєтства знаю, ти вон два слова зв'язати не можеш. Вгашений, як ізвість. Ма, він тобі ізіняє з ма... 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 На Назар! Ізіняє. Ну, нічого-нічого. Скоро я взнаю, з ким воно мені ізіняє. Алло, Васечка. Привіт, котик. Я тут трошки задержусь на роботі. Да-да, роботи навалилося до самого Нового року, ага. А тебе попрошу, ти можеш розібратися зі стіркою і цей, Васечка? А приготуй мені отого свого медовичка. Ай, так щось мені смачненького захотілось, Васечка. Ага, ну давай. Цілую в плечі і до встречі. Собака дика. Що сталося? Впала? Вдарилась? Ні, все нормально. Просто граємося, да? Да. Фух. Щось я за останні дні такий дьорганий став. Звідусіль шукаю халепу. Як той вовк з яйцями. В старій грі. Ну, там, де чим більше ловиш, тим більше на тебе валиться. Яєць на вовка. Та коротше. Ні, ну, самому з цим завжди сложно, да. Марусенька! Що таке? Плани помінялись, у Максимки потім поприбираєш. Треба срочно приготувати медовик і там ще по мелочі. Бігом, бігом, бігом. Пішли. Серйозно, колись була така гра. Вовк ловить яйця. Така стара, примітивна, там чотири кнопки. Вверх, вниз, вправо, вліво. В Мордорі до сих пір її продають. Як і Чебурашку. Країна придурків. Чпуньк! Ну, показуй свою мелочь. Ну от. Ти що, серйозно? Я оце щас опять буду полчаса раком стоять. Мене ще от вчорашнього спина не отошла. Ну, будеш хорошо работати, накину 100 гривень зверху. Та ні, ну не так. Ну то, може, ти покажеш, як тобі нравиться? Дивись. От так. От так. Поняла? Давай сама. Так. От так. От так, під борідом, під борідом. От так, хорошо. Олечка. Ну що? Ну що? Попались, голубочки? Щас буду тривати вам бошки і ламати твої ножки. А я тут думаю, що це в мене в хаті смердить мокрими собаками. Ні, ну я казав, тобі не пользуйся тою туалетною водою. Боже, та що ви прикалібали за тої туалетної води, чесне слово? А казала мені мама, бійся дурних і рижих, а ти мало того, що ти рижа, то ти ще й дурна. Ой, а ти не рижа, а все равно дурна. Рот закрила шаланадра! Сікілявка ти сіньковська. Мало того, що вона мужа свого синочка святого зраджує, та ти рішила ще і Васечку мого зґвалтувати, так сказати, сокровище моє собі забрати. Люба, та ми з нею не спали. Люба, та це правда. Хто захоче спати твоїм Васі, крім тебе? Я йому помагала тут убиратися, він мені за це деньги платив. А повтори ще раз. Я йому помагала тут убиратися, він мені за це деньги платив. Ах ти ж муха дрозофіла. Ах ти, собака, ти сутула, коняка, ти не стрижана! Так от, значить, які ти медовики печеш? І мало того, що ти ще сімейний бюджет фінькаєш наліво, направо, непонятно кому! Значить так, Васечка, я тобі скажу, що про свій самогонний апарат можеш забути навсіда! Та! Хоча ні, ти про нього більше не вспомниш ніколи! Буду ділити тобі ще сотрясіння мозга! Любаза, я ні копійки не потратив на цю уборку! Я взяв залог на поставку самогона, на свадьбу в сусіднє село. А ти ж знаєш, де сусіднє село, то ми з тобою будемо мільйонерами!
Що? В розчоті? Оце все, що лишилось від твого самогонного апарата. Ти забрав те, що люблю я, а я забрав те, що любиш ти. Поняв? Поняв! Назарка, синочок! За що? Перш ніж ви щось скажете, хочу визнати, ви були праві. Я дійсно взяв на себе більше, ніж міг. Я рада, що змогла допомогти. А як щодо делегування? Сподіваюсь, на цей раз ваша справа була більш вдалою. Як вам сказати? Не одразу, але так, врешті-решт, все склалося чудово. От і добре. Тоді наша наступна зустріч за розкладом в понеділок. Так, в понеділок, добре. В понеділок мені на ферму комбікорм завезуть. Потім треба в податкову, потім санстанція. Ще ж Василинка просила повісити гойдалку. Господи, я нічого не встигаю. Вибачте.